блаженство, в мене до вас запитання. У колишньому московському патріархату все регламентовано, тому я хотіла запитати таке. Ви кажете, що треба молитися, я так само вірю, що якби не, ну, не вкладалася духовної сили, то, може, по минулого року хлопців не відпустили. А що саме треба молитися? Там Богородиця, може, якийсь акафіст, може, комусь шоті, що покоротше, що подовше. Просто, може, комусь достатньо виздихнути, там, я не знаю, може... Дайте нам практично. Ми як церква молимось під час богослужінь. Є відповідні прохання, які ми виголошуємо під час звершення Божественної літургії. Бо Божественна літургія – це є таким основним центральним богослужінням православної церкви, де ми підносимо свої молитви за в'язнів. А кожен православний християнин може на власний розсуд молитися перед Богом навіть власними словами, не обов'язково якісь там особливі молитви, а навіть, як ви сказали, про те, що навіть здихнути, згадати і помолитись перед Богом, і Господь, звичайно, що бачить найперше віру, нашу внутрішню рушійну силу, яка надихає. І тому, я думаю, що кожен із нас може і під час богослужіння в храмі, і вдома, під час своїх приватних молитв згадувати імена цих славних хлопців-героїв, які зараз перебувають у в'язниці. І вони відчувають нашу духовну підтримку. І тому вони незламні до цього часу. Бо, напевно, що якщо б вони мали надію тільки на власні фізичні сили, то неможливо пройти такі випробування. Але саме оцією молитвою ми підтримуємо їх духовно і віримо, що Господь створить такі умови, що невдовзі ми зможемо разом з ними тут спілкуватися і святкувати чи то дні народження, чи якісь інші такі урочисті події.